Ось про цей випадок, позов проти Пригожина і його приватної компанії, перший в історії. І, звісно, хочеться сподіватися, що він якось може вплинути на це, можливо, інші країни долучаться. Як ви гадаєте, що взагалі може відбутися від цього позову, чи можуть заборонити цю приватну військову компанію? І чи взагалі це хороший такий знак від, зокрема, британських партнерів наших? Звичайно, знак цей хороший. Будь-який інформаційний привід, щоб ще крайній раз сказати, що Росія – це недодержава, що це країна-терорист, що це в тому числі і якщо є люди, які зголошуються йти воювати в такій кампанії, то щось із людьми, мабуть, не так. Да? Ми не вважаємо, що всі народи погані, але принаймні задуматися слід росіянам. І з цього боку це класно. Ну, якщо її там відмінять, ну, не зможе вона, наприклад, наймати там на ця компанія на вишки в Венесуелу охоронців, да, або ще десь. Та й то, і так, знаєш, не співпрацюють в цивілізованих країнах, де вони працювали. В Центральноафриканській республіці, в Сирії, в Венесуелі. От, власне, і всі країни. Ну, не зможуть вони з своїм брендом, там, своєю печаткою десь виходить в цивілізований світ. Але ж ніхто не заважатиме в самій Росії Пригожину знову ж вербувати цих найманців із ЗОН. Кажуть вже, що 20 тисяч найманців, але вже ж і втрати там до 70% складу. Тобто приїхав, через два тижні з 10 семеро або вбиті, або поранені. Ну, така собі війна. Їх пхають самі, ну, туди, куди, де не жалко. Десь mm-hmm. так. Але будемо відверті, що це більше розмов про це, ніж це можливість там відмінити. Не можуть з Лондона зараз там відмінити щось в Росії. Тому що, ну, Росія і так відірвала себе від світу, від всіх можливих міжнародних угод і не є там якимсь партнером там чи виконувачем будь-яких угод. Вона країна-ізгой, але країна-ізгой тим же ж і цікава, як ото в Європі були прокажені, да, ну, з проказою, да, ходили, то і їх ніхто не приймав, ну і до них ніхто ж не приходив. Так що так. Пане Вікторе, а ось такий позов, він може вплинути на, можливо, майбутню якусь політичну діяльність Пригожина? Адже він вже, можна говорити, політик? Звичайно, Пригожину ніхто не подасть руки. І тому Пригожин, власне, як і Кадиров, вони зараз блокуються, вони як солодка парочка, вони таку собі намагаються подати Путіну себе як альтернативу військовим. От, тому що фактично і у Кадирова є приватна армія, і у Пригожина. І альтернатива військових, військовим і Росгвардії. Але ж російське суспільство, можливо, прийняло там Пригожина, тому що там хто не сидів, тот і що буде, да, сидіти. І тому там до зони і до Пригожина ще можуть якісь бути пієтети. Хоча вори в законі, ну, тобто так званий блатний мір, він не визнав війну, і блатні не йдуть воювати, вони в отказі. От, але того ж самого Кадирова не визнає ніхто в еліті, ну, ні в ФСБ, вони там їх теж вважають уже всередині Росії ізгоями, да? Ні, тим більше Пригожина. Для них він всіх якийсь ряжений, там з медальками, там з чужого плеча, зв'язочками ходить. Ну, типа дурачок і дурачок. От, і їх зараз використовують. Ніколи вони влади не отримають. Вони намагаються зараз там з себе щось робити. Єдине, що може отримати Кадиров, це стати, коли Путіна не стане, домовлятися з іншим царем, і бути, ну, грати в свій сепаратизм, да, там, щоб, типа, або Чечня якийсь там має власний там суверенітет, хоча б якийсь обмежений, от, і на цих умовах домовлятися з наступним царем, хто це буде. Але точно не Кадиров і точно не Пригожин ніколи не очолять Росію.
На Росії клани будуть збирати, коли Путін здохне, вони будуть вибирати того, хто не заплямований і з ким можна домовитись з Заходу. І це тут дві фігури, це або Собянін, або Мішустін. Мішустін – прем'єр, Собянін – мер Москви, які так десь зараз дистанціюються від Москви. Ну, навіть Патрушев, і то навряд чи договороздатна особа для Заходу. Десь так. Пане Вікторе, давайте також поговоримо про поразки Путіна. Кремлівський диктатор схильний до програшу, але він не програє красиво. Професор Майкл Кларк вважає, що Путін поставив перед собою нездійснене завдання. На його думку, якщо в Росії не спрацював план А, то і план Б і Д теж не спрацюють. Нагадаю, наразі триває контрнаступ Збройних сил України на сході і півдні країни. Попри уповільнення темпів просування, українські захисники продовжують знищувати тил окупантів та контролюють вогневий підвіз техніки і боєприпасів окупантів. От про ці плани і те, що взагалі перед собою там уявляв Путін, спочатку там Київ за 3 дні, він, я думаю, вже точно розуміє, що все, що він планував, воно не збувається. Але ось вчора, якщо не помиляюся, чи на днях, з'явилася заява від ще одного божевільного Медведєва про те, що Росія взагалі програти не може. Якщо і дійсно Росія програє, він точніше написав, якщо станеться так, що Росія не виграє, то вони вдадуться до останнього сценарію, тобто застосують ядерну зброю. А ось цей план, він буде ось цим красивим програшем Путіна чи ні? В тому, що Путін захоче застосувати ядерну зброю, коли ми, наприклад, будемо заходити в Крим, я не сумніваюся жодного разу. Він так і зробить. Вони не вміють програвати, вони теж впевнені, що Росія не може програти. Путін колись заявив, а зачем нам нужен мир, в котором нет Росії? Ну, ми, правда, уточнюємо, що путінської Росії, тому що ж в результаті Другої світової війни ні Німеччина, ні Японія не загинули, тобто не було такого прецеденту, вони залишились суверенними країнами. Мало того, єдина країна, яка анексувала території якісь в Японії чи в Німеччині, це був Радянський Союз. Ну там і Польщі трошки досталися, але це мається на увазі, Польща була сателітом СССР. Тобто Росія залишиться, ніхто не хоче забирати святую русську землюшку. Це понятно, що Путін і Медведєв, ну і вся їхня пропаганда нагнітають. А от путінської Росії не має бути. От, Росія має пройти, да, дійсно, денацифікацію, от, і стати чимось іншим. Але, ну, так само, як зараз же ми не порівнюємо нинішню там Німеччину Шольца і Меркель з Німеччиною Третього Рейха, правильно? От, десь так. А що стосується поразок Путіна, то Путіну треба зараз росіянам розказувати, що Путін вообще никакой как руководитель, що у керівника є кілька таких, ну, критеріїв, за якими оцінюють керівника, там від директора школи до керівника країни, да? По яким, якщо і по цьому там предмету двойка, то все, керівник ніякий. І самі головні з них, от два. Перше, це стратегічне мислення. Стратегічне мислення, якого у Путіна взагалі абсолютно немає. Як же ж він мог так стратегічно мислити, щоб не вичислити, що Україна йому не по зубам? Як мог він, як стратег, наступати там по весною по 9 там різним напрямкам? Тобто бить не кулаком, а розщепіреними пальцями. Як він міг так допустити, що весь світ від нього відвернувся? Тобто стратегічного мислення немає. Друге, це підбір і розстановка кадрів. Ну, ми по російським генералам все розуміємо, що твориться з Путіним. От, тобто все, він ніякий керівник, він ніякий комунікатор, він ніякий професіонал. Він професіонал не в управлінні країною, а саме в спецопераціях. Там десь новичком когось потравить, там десь Навального в самольоті отравить, ну і все таке. Треба росіянам розказувати, що Путін ніякий керівник. А от сам Путін, розуміючи це, він буде стояти до останнього, буде видумувати безліч різного, ну, різної маячні і творити її на нашій державі, і так само знущатися над нашими людьми. Чи він все-таки може в якийсь момент зупинитися? Ні,
Давайте будемо реалістами. Путін ніколи не від... Ну, то як може закінчитися війна? Якщо вони віддадуть нам Крим, то есть для мене війна це коли не тільки ну, Донецьк, Луганськ, Краснодон наші, да, а коли Зеленський плюне з розвалін Кримського моста, оце й буде перемога. Але Путін ніколи не допустить цього. Тобто і він захоче жахнути там ядерною зброєю, або буде призив. Ну, призив може бути там друга, третя серія. У них там 17 мільйонів мобілізаційний потенціал. 17 мільйонів. Вони хоч їх, може, будуть там палками вже озброювати, там, чи вилами, але ну, невідомо, в що вони будуть їх одягати, але 17 мільйонів – це 17 мільйонів. І от він готовий буде воювати за святую, от я тут в кавички беру, за святу руську землюшку, готовий буде воювати до останнього солдата, а коли і солдати закінчаться, він захоче жахнути. І наше щастя тільки в тому може бути, і щастя світу, що цей його наказ перестануть виконувати, що просто... Путінські накази перестануть виконувати. Наприклад, там зимою, до кінця зими, там в лютому, посипеться армія і почнуть тікати зараз там поодинокі дезертирства. А так, якщо взвод або рота знялась з автоматами, сіла в машини і поїхали, там, як в той відомій пісні ще там совєтських, радянських часів, наплівать, надоєло воювати. Була така пісня. Власне таке може трапитися, або якщо він накаже, все, жахнем там по якомусь українському місту тактичної ядерної зброї, а цей наказ ніхто не захоче виконувати, тому що Путін хай здихає, а люди подумають, ні-ні, особливо генерали, там, які награбували ще для своїх дітей і внуків там багато-багато мільйонні, мільярдні статки, то навіщо? Ну, звісно, жити всі хочуть. Пане Вікторе, ще хочеться до однієї теми. Кремль навряд чи зможе протистояти українському партизанському руху. Такі висновки роблять в Інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що ефективні українські партизанські атаки змушують російське керівництво відволікати ресурси від операцій на фронті для забезпечення безпеки тилових районів. До того ж, партизани погіршують здатність РФ захищатися від постійних українських контрнаступів, не кажучи вже про проведення власних наступальних операції. Ну, ми завдячуємо нашим партизанам, нашим українцям, які допомагають нам зараз боротися з ворогом. А от чи може Росія знайти якийсь метод боротьби із цими партизанськими рухами? І чи дійсно зараз все, що ми робимо, зокрема і в тилу, воно погіршує їхню ситуацію на фронті? Ну, вони теж вчаться, вони приміняють різні методи. Раніше, якщо в березні, все було дуже просто. Я бачу з вікна, що ось їде їхня колона, я позвонив куди треба там. Ну, кому треба, ті знали, кому де дзвонити. Казали, ось повністю точки, ось GPS-координати, і прилітали байрактари, і жахкали, палили ручню. От, зараз так в Херсоні або в Мелітополі зробити вже важче. Знову ж, вони перевіряють дуже часто телефони. Найбільше, що вони бояться від підпілля, то ж, ну, що ми здаємо їм місця складування боєприпасів, там ще щось, от, щоб потім там через хаймерси ну, знищувати. Друге, це відійшов десь солдатик за угол по малій нужді, його десь прирізали. Це теж працює, з цим теж боротися важко, особливо, якщо вони в Херсоні вирубають там всі камери, да? Камери спостереження. Ага, коли вирубають знову, то вони десь можуть щось досліджувати. Але навіть Росгвардія, яка виконує в Україні поліцейські функції, і ті невелика кількість колаборантів, які перейшли на бік Росії, вони не можуть слідкувати за всім. І тому цей... метод теж дуже дієвий. Там, да? Відстав від строю, став 200-м. От. І з цим дуже важко Росії щось робити. Да, вони намагаються, да, вони якби свої методи вдосконалюють, як з цим боротися. Але ж українці видумують нові методи. І знову ж, ну, тут і ми немає у нас всієї інформації, ми після війни знаємо про всі наші ДРГ, про всі наші підпільні організації там на півдні і сході.
от особливо на півдні. Але я думаю, що там служба безпеки і розвідка, головне управління розвідки працюють системно і злагоджено. І знову ж ми не можемо не говорити про групу, про групи підпільників на самій Росії. Десь там в Ростовах, ну, Кримський мост откуда зірвали, да? З того берега це була диверсія. Так само там десь в Білгородщині, тому що є багато українців, яких тепер зараз підозрюють тільки там прізвище на кої, вони вже напружуються, то що це може бути, там вже вони підозрюють, що це може бути хтось, хто працює на Україну. Але між тим це можуть бути етнічні росіяни, які вже від війни заморилися. От їх будуть вербувати, їх будуть використовувати як для якихось розвідувальних і диверсійних завдань. До речі, от про те, що відбувається на півдні України, ви заговорили, що зараз окупанти намагаються всіма методами зробити так, щоб наші українці не допомагали нашим збройним силам, зокрема, вимикають їм інтернет, зараз ось цю депортацію примусову зробили, але при тому люди залишаються. Ну, звісно, можливо, не так багато, але залишаються, бо бояться, скоріше за все, втратити свої будинки, бо розуміють, що російська армія просто буде все звідти виносити, будуть мародерити. І я знаю один випадок, що одна сім'я не захотіла виїжджати, до них приїхали ФСБівці і почали говорити, що віддавайте нам ключі, ми будемо тут жити. От як в цьому випадку чинити людям, при тому, що це їхнє майно, їхні будинки, а їх підозрюють в тому, що вони можуть бути тими партизанами? Ну, у мене немає однозначного рецепту. Якщо на вас наставляє зброю окупант, то тут дуже часто пощади ждати не можна. Там і теж є випадки, коли у директора школи просто вимагали ключі від школи, щоб там, ну, в теплі розмістити військовий російський підрозділ. Вона не дала, то її взяли і застрелили просто. І тут треба людям сказати, що життя – основна цінність. І тому не треба триматися за матеріальне, а треба рятувати, ну, перше за все, дітей. От, але взагалі рятуватися самим будь-якою ціною. Але не ціною колаборації, да? Не ціною тільки зради. От, зараз багато є у нас випадків, коли в тому ж самому Енергодарі навіть простих працівників Запорізької АЕС – змушують підписувати контракти з Росатомом, коли чиниться тиск, коли то у них були директора вкрали, потім там заступників директора, зараз крадуть там начальників цехів, змін, бригадирів і так далі, і так далі. Там же ж працює десь 4 тисячі людей, то ви розумієте, який шалений тиск на них чиниться. Те саме чиниться тиск там на вчителів сумасшедший, те саме чиниться тиск там ще на що. І треба людям просто, ну, кидайте ключі, тікайте. Ну, я, власне, зробив би так, я б рятував себе, сім'ю, дітей, а вже ж матеріально. Понятно, що вони, всі, хто вийдуть, вони тут, там будуть жити, намагатися розташовуватися там з намаганням, що, ну, з уявленням, що по ним не будуть бити ж наша арта, тому що, ну, як по житловому будинку бити. От вони десь в квартирі живуть, що вони там будуть десь устраювати срач, що вони обов'язково, якщо можна щось вкрасти, вкрадуть, да, там, зрозуміло, що зараз уже з холодильником, мабуть, і росіяни зрозуміли, мабуть, не втечеш на Крим, але щось там, мелоч по карманам тирять, це вони зможуть. Пане Вікторе, ще одну тему цікаву хочеться з вами обговорити про те, мабуть, яка доля чекає на всю Росію, те, що сталося в одному із російських міст. 200 тисяч людей вже 4 дні живуть без води і каналізації. У російському Волгограді 27 жовтня прорвало найбільший каналізаційний колектор, пише Вотак ТВ. Упродовж 28 жовтня комунальники намагалися усунути аварію, не відключаючи при цьому від водопостачання житлові будинки.
Мережівки. Проте надвечір стало зрозуміло, що це неможливо. Із ями містом розтеклася річка з фекалій. Вона затопила парк біля музею «Росія – моя історія». Дитячу залізницю, а також стоки дійшли до Волги. На терасі біля набережної фекаліями залило написи «Росія» та «Волгоград». 30 жовтня влада оголосила у місті режим надзвичайної ситуації. Місцева прокуратура зайнялась розслідуванням. Що тут скажеш? От в нас зараз окупанти намагаються бити по критичній інфраструктурі, щоб ми сиділи без світла, без води, але при тому наші комунальники, наші енергетики роблять все можливе, щоб в той же ж день дати нам водопостачання. Тут вже впродовж тижня немає у людей ні води, і при тому, вибачте, плавають у фекаліях. Зношена система, зношена інфраструктура, зокрема, в першу чергу, водопідведення, водовідведення, теплотраси, вона будувалася в Радянському Союзі в 70-80-ті роки, вона зносилася, що у нас, що у них. Єдине, що, у нас дуже часто теж до війни займалися великим будівництвом, тому що його видно, дорогу видно, що ось зробили нову дорогу, а колектор, в який треба бухнути там теж там мільйон, два-три доларів, хоч в гривнях, рахуйте, хоч в рублях, його не так видно, щось розрили яму, потім зарили. Куди зарили гроші, хто знає. Тут проблеми і у нас, і у них, і у Білорусі схожі. Тому що ця інфраструктура зношена, і такі аварії неминучі, навіть на Росії, де немає війни. І це можливо у нас. Але, на відміну від України, у Росії було 400 мільярдів доларів золотовалютних резервів. І вони могли б їх не в кубишку складувати, не під матрас Путін собі пхати, а могли б якраз оцю інфраструктуру свою латати. Тобто, хто ж їм доктор, як вони самі дурні? От, це от вам ще один гвіздок в спроможність Путіна керувати країною. Там, як ти так докерувався? Ти що, не знав, що така проблема не тільки в Волгограді, а в Москві, в Пітері, в Смоленську і в Новосибірську? Та кругом. От, що у них ще понад 3000 шкіл не мають туалету всередині приміщень. Більше 3000 шкіл. В Україні таких шкіл нуль. Угу. І от, зокрема, замість того, аби випускати ракети по території України, вони б могли б зайнятися своєю інфраструктурою, хоча б забезпечити своє населення. Так. Власне, от у нас прораховували в понеділок, вони вистрілили по нам понад 700 мільйонів доларів. То хватило б на таких 10 колекторів. Ні, десь на 100 колекторів таких би вистачило, як оце волгоградська у них аварія. Але ніхто ж не думає про... Хіба Путін думає про людей? В них не про людей думають, а про території. У них головне держава, у них і пісня... Навіть є така старовина ще там з Другої світової. Жила би страна родная, і нету других забот. А чому ж у них не вдається відновити ось це водопостачання? Вони що, цих людей професійних відправили на фронт? Чи як так виходить, що тиждень люди без води? Ну, допускаю, що і так. Але колектор, аварія на колекторі – це справа така. Колись у нас в Волчевську відбулася подібна аварія в нульових роках в Донецьку-Молчевську. І там теж, я пам'ятаю, що ми вивозили, забирали дітей в інші регіони, тому що місто замерзало. Такого типу аварії дійсно там за день, за два важко зробити. Да? І то їм ще повезло, що це не в зимовий час. Тобто, як Волгоград вже мільйонне місто, і вважайте, четверть міста хлабись і замерзло. Був би цей... Може б і було б краще, якби це взимку трапилося. Ми не росіяни, так що дай Боже, щоб все також владнали і люди жили з водою. Ще про Білорусь хочеться згадати. Засідання спільної колегії військових відомств Білорусі та Росії проведе російський міністр оборони Сергій Шойгу. Про це повідомляє про кремлівське агентство ТАСС. Колегію проведуть за допомогою відеоконференц-зв'язку. Однією з найважливіших тем обговорення нібито стане взаємодія органів військового управління
Збройних сил Білорусі та Росії щодо протидії, цитую, спробам фальсифікації історії. Також планують визначити пріоритети спільної діяльності на 2023 рік. Що це за така колегія і про які такі спроби фальсифікації історії говорить Шойгу? Ну, фальсифікація історії – це стара пісня головна. Ми побіділи, діди воювали, але воно вже не заходить. То, що діди воювали, а внуки щось якось то, получилось у них не так. Без українського сержанта Петренка не виходить. Да? От. І навіть, щоб червоний прапор над Рейхстагом повісити, крім грузина Мілітона Кантарії і сержанта Єгорова, потрібен був ще лейтенант Берест, який сам родом, до речі, з героїчної Охтирки. Так що діди, без українських дідів, їхні діди теж воювали так собі, от, а внуки взагалі ніяк, без сержанта Петренка. Тому тут з історією все ясно. Тут понятно, що стара пісня головним, я це так називаю. А от що стосується взагалі цього такого міжсобойчика, да, то тут це більше бла-бла, це для того, щоб створити інформаційний привід, щоб десь і дядя Ваня із Рязані, да, і там якийсь там дядя із цього, з Полоцька, Вітебська чи з Гомеля десь теж подумали, що там десь Росія, Білорусь плечом к плечу готові боротися, що ось союзне государство, ну, в общем, ла-ла-ла, от цієї лапші підсипати на вуші нову порцію просто. Але насправді ми ж розуміємо, що ніякого плану Б у Путіна немає. І плана В і так далі немає. У них зараз тільки один план, щоб було перемир'я на їхніх умовах. Хто де зупинився, того і то. Тобто якщо вони зараз в Херсоні, все. От їхній єдиний план. От зараз їхній, це план Б. Ніякого іншого плану нема. І у Лукашенка є дуже чіткий план, як відпетляти, щоб не участвувати у війні. З одного боку, вони повністю підсаджені на російську енергетичну голку і не можуть з неї сплигнути. Значить, якщо Путін тільки отак зробить, і у Лукашенка все посипеться. І Лукашенко хоче кричати, да, ми з Росії, ми вместе, но робити це не бігти, а, ну, як співав Висоцький, біг на місці, обще приміряючи. Угу. Пане Вікторе, от ви згадали за перемовини, що начебто зараз Путін кричить з усіх усюдів, що давайте сідати домовлятися, але це Україна не хоче домовлятися. А я, до речі, робила на сьогоднішню рубрику «Обережно зомбоящик» підбірку ось цих російських наративів, що вони там розповідають своїм. І дійсно дуже багато говорять про переговори. Але був один цікавий синхрон від пропагандиста про те, що навіть якщо зараз ми сядемо за стіл перемовин, через 3-4 роки ми нашу спеціальну воєнну операцію все одно продовжимо. От бачите, вони вже навіть не приховують цього, що а сенс сідати про щось домовлятися, якщо через 3-4 роки вони збираються знову з війною на Україну. Та абсолютно точно, то Росії не можна вірити, жодну угоду вони не виконували. Вони так само підписували договір про ненапад, і пам'ятаємо, із Фінляндією, і з Польщею, а потім в 39-му році в спину вдарили, і з Румунією. Та, приміром, нет числа. І з нами ж у них був же ж був договір про дружбу. От, ну, з росіянами взагалі ні про що не можна домовлятися, тому що це така країна, в якій брехня – це основний метод ведення політики. Це самий основний метод. Брешем, а там як карта ляже. От, тому росіян треба бити. Тому, звичайно, на їхні угоди не можна йти. Треба говорити про те, що окей, ми сідаємо за стіл переговорів, як ви виходите з України. Вийшли з України, сіли, а про що до цього говорити? Про що? Про перемир'я? Перемир'я вигідне зараз тільки Путіну. Угу. Ні, тому ми будемо воювати, і тут абсолютно наше керівництво і наші збройні сили абсолютно праві. Вони можуть посипатися вже зимою, у них немає тої мотивації, яка є у нас.
Ну, ви ж бачите, Лавров і Путін розраховують, що посипемось ми зимою, тому вони зараз і обстрілюють усю енергетичну інфраструктуру, щоб ми мерзли, щоб ми якісь, можливо, невдоволення до своєї влади виказували. Але, звісно, що ми народ не такий, ми сильні, ми це все переможемо. Але при тому ж Путін ось говорить, що ну нічого, ми подождемо, у нас ще є методи, ну, типу, як їх змусити до переговорів. Так, да, вони розраховують. Я думаю, що Путін всерйоз розраховує, що ці 300 тисяч, ну насправді більше призваних, що це їм допоможе, що це вирівняє ситуацію на фронті. І до якоїсь міри це буде так, тому що вони навчаться воювати зараз в окопах, у них сколочування військ відбудеться. І так, да, для нас це додаткова перешкода і перешкода велика, щоб ми не сумнівалися в цьому. У них ще поки що є там багато заліза на полігонах, на запасних там танків, там ще там тисячі і тисячі. Ми ще і скільки не знищили, скільки у них є. Да, поганої якості, да, воно все ржаве, да, воно ніяке, да, ми їх будемо пачками бить, але воно є. Зараз, якщо, я думаю, що всі мали помітити, що от до вересня, десь влітку, у нас ми знищували 200-300 їхніх людей на добу, а зараз там 700-800 тисяч. Тобто у них 200-х навіть і 300-х стає в 2-3 рази більше. І те ж саме по техніці. От, так що перемога наша неминуча, як і крах Росії, але вона відтягується. І я ще хочу сказати, що з Росією можна буде домовлятися, коли Путін здохне. А як писав російський письменник українського походження Булгаков, киянин, да, то чоловік не просто смертен, а він внезапно смертен. Тож будемо сподіватися і очікувати. Коли Путін здохне, у нас з'явиться шанс, то, що всі, хто прийдуть після нього, захочуть з цієї ситуації вийти. Так і президент Зеленський, він говорив, що ми готові розмовляти, але тільки не з Путіним, а з іншим президентом Росії. Пане Вікторе, вам величезне спасибі за те, що ви долучилися до розмови і бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Віктор Бобренко, експерт Бюро аналізу і політики.